Ріфата Асада, колишнього віцепрезидента Сирії, противники називають головним винуватцем у страшній кривавій різанині 1982 року у Хамі, коли сирійська армія розгромила повстання мусульманського братства. Звинувачення Ріфат тоді заперечував. Пізніше він же, за неофіційною інформацією, очолював спробу державного перевороту, який мав скинути з президентського поста його брата Хафеза Аль-Асада. Державний переворот не вдався, а Ріфат був засланий до Європи. Впродовж 3 десятиліть колишній віцепрезидент сирійського режиму Ріфат Аль-Асад, людина, яку звинувачують у кривавих розправах у Хамі у 1982 році, де були вбиті десятки тисяч людей, сьогодні вільно живе в Європі на брудні гроші, які він вкрав у Сирії та сирійського народу. Але сьогодні його свобода може скінчитися. Іспанська поліція минулого тижня влаштувала обшуки будинків, які належать сім'ї колишнього віцепрезидента. За рішенням суду арешт накладено на понад 500 об'єктів нерухомості вартістю у 740 мільйонів доларів. Слідчі вважають, що Ріфат Асад привласнив понад 300 мільйонів доларів державних коштів. Родина Асада заявляє, що ніколи не брали гроші, які належать сирійському народові. У 2013 році, ще на самому початку розслідування у Франції, син Ріфата Асада сказав, що батьківські мільйони з'явилися від його політичних прихильників Саудівської Аравії, а не від розкрадання держмайна Сирії. Гроші, про які йдеться, батько отримав у якості підтримки від своїх друзів, які вірили в його опозиційний рух. Європейська імперія нерухомості Ріфата Аль-Асада володіє також і цим будинком у престижному районі Лондона – Майфеєр. Його вартість оцінюється у 12 мільйонів доларів. Є шанс, що Британія послідує прикладу Іспанії та захопить і цю власність. Ріфат Аль-Асад не має права жити на ці накрадені мільярди, поки інші страждають. Проте критики кажуть, Лондон відомий як центр для так званих брудних грошей. І навряд чи Велика Британія зробить виняток у справі Ріфата Аль-Асада. Чи готова британська влада зробити один крок вперед і поставити усіх злочинців та олігархів, які мають брудні гроші, до відома? Ми за вами слідкуємо. Або ж ми обираємо тільки одного, хто тимчасово став для Заходу хлопчиком для биття, маючи прізвище Асад. Окрім цього, за британськими законами, перш ніж вилучити нерухомість у особи, місцева влада має у судовому порядку встановити незаконне її придбання. Йдеться про відмивання грошей, крадіжку, корупцію або будь-яку іншу форму економічної злочинності. Влада має сказати так, майно було придбане за рахунок прибутків, отриманих злочинним шляхом, і тому має бути конфісковане. Поправки до британського закону про кримінальні фінанси, який має незабаром набрати чинності, дозволяє судам арештовувати активи порушників прав людини. Проте правники кажуть, довести провину Ріфата Аль-Асада більш ніж 30-річної давнини вкрай складно, особливо без співпраці із сирійським урядом. Юрій Мамон, Голос Америки.